Ідея відкрити у Великому Березному алею Небесної Сотні з'явилась ще торік, і вже потрохи її почали втілювати в життя. Була розроблена проєктно-кошторисна документація, воно має виглядати досить гарно. Крім того, що це буде місце, де можна буде проводити мероприємства, згадуючи загиблих тих часів, буде, звичайно, і облаштована сама територія. Роботи лише вручну, тому що тут проходить багато комунікацій, і газ, і високовольтні лінії, і оптиковолоконний зв'язок, і незнайомі, напевно, такі старі телефонічні кабелі. В цьому році, я думаю, що об'єкт буде завершений. Селищна рада разом із спілкою учасників АТО взялись спільно розробляти проект. Ті, хто воював на Сході, кажуть, пам'ять про загиблих побратимів повинна жити. Вони заслужили того, щоб їх вшановували, помнили, і щоб діти пам'ятали. Кошти на реалізацію нового об'єкта виділять із селищного бюджету, розраховують і на співфінансування з області. Ескіз майбутньої алеї вже готовий. Облаштовані лавочки із освітленням, і в центрі композиції за задумом буде невеличкий монумент, де будуть три свічки, які будуть як згадування про ті події, і імена тих героїв, які загинули. Та алея Небесної Сотні – не єдиний проєкт, який запланували відкрити в селищі. Цікавий об'єкт з'явиться на місці напівзруйнованих інформаційних стендів, яким вже не один десяток років. То відома була як дошка пошани, юридично інформаційна дошка. Ми замовили ескізний варіант можливої забудови, скажімо так, цієї території. І вийшло досить гарний скверик, де би була і автобусна зупинка, де би були поза задумом туалети громадські, які немає у Великому Березному, і торгова точка, де би продавалася сувенірна продукція з нашої Березнянщини. Підготовчі роботи вже стартували, і під час них робітники наштовхнулись на цікаву знахідку. Ми виявили підвали, старі підвали з склепінням, з цегли перекриття. Подивилися, що десь має бути вхід, і відкопали з тої сторони вхід у ті підвали. І тепер якраз з'явився задум, що можливо би їх не засипувати, а зберегти як об'єкт, а використати його як під громадський туалет. Тепер в процесі роздуму, що як то все ув'язати в одну композицію. Композиція має бути гарна, тут має бути присутній і невеличкий водоспад. Задня стінка має бути стилізована під гори. В які терміни все вдасться завершити, поки не прогнозують. Все залежить від фінансових можливостей. Та люди вже з нетерпінням чекають на приємні зміни. Гарно буде, центр вже гарний, гарніший став, роблять. То вже буде плюс до Березного. Цьогоріч в селищі продовжать і ремонт тротуарів, який розпочали у попередні роки. Також тут працюють над озелененням територій. Аби прикрасити центр уздовж пішохідних доріжок, цієї весни висадили чорнобривці та трояндові кущі.